Доброго здоров'я і мирного неба бажаю вам я, ведучий проєкту «Генерація успішних людей» Віталій Ткачук і вся команда «Інсайдер Медіа». Сьогодні спілкуємося з Іваном Ганзерою, відомий український музикант, співак, переможець першого талант-шоу, першого сезону, краще сказати, талант-шоу «Голос країни». Іван, привіт! Привіт-привіт всім, радий всіх чути, бачити, і... дуже приємно. Та і радий, що ти погодився до нас на розмову. Хочу з тобою зробити велике таке інтерв'ю, де розпитати тебе і про голос країни, і про твою творчість, і все, що мені цікаво про твою особистість. Іван, давай почнемо з того, що ти один з перших артистів, хто висловив свою громадянську позицію ще не в 22-му році, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли всі так звані зв'язди в лапках, там не хочу їх називати, навіть свій рот бруднити тими от прізвищами русскоязичними, які себе називають там, да, зірками, зв'язочками. Ти в 14-му році висловив свою громадянську позицію і почав себе позиціонувати як україномовний артист. Скажи, будь ласка, що тебе сподвигло зробити, коли це зробити, коли це було ще, ну, давай скажемо чесно, не в тренді? Ну, взагалі, для мене абсолютно це не було якоюсь великою проблемою чи великою якоюсь завданням великим, тому що я, в принципі, завжди був більше україномовним, якщо взяти в побуті, адже я родом сам з Харківщини, з маленького села. І в нас в більшості люди говорили, ну, таким суржиком, але в більшості він був український, тому для мене то взагалі не проблема була. Але, ну, так вже сталося історично, що коли ти, наприклад, приїжджаєш до Харкова, то щоб люди на тебе не звертали увагу якось, не дивилися якимось, як то кажуть, неправильними поглядами, то в Харкові доводилось, ну, і так само в Києві, хто бачив на голосі країни, так само перші мої ефіри, я так само говорив російською, ну, тому що, ну, скажімо, тоді був такий тренд, так було модно, але в більшості в мене україномовна родина, і батьки україномовні, і, власне, ну, взагалі, оточення було завжди більш україномовне. Воно, скажімо так, більше суржиком розмовляло, але все ж таки той суржик був більше українським. Ну, і, власне, це для мене, скажімо так, взагалі не проблема. Єдине, що стосовно сцени, були питання, адже після «Голосу України» в мене були продюсери. Як ви знаєте, певно, що головним призом на «Голосі країни» був контракт з компанією Universal Music, яка, власне, мене продюсувала тоді. І, власне, ну, в більшості вони мені давали на запис російськомовні пісні, ну, тому що вони хотіли розвивати мене по всьому ринку. Ну, тобто і в Росію продавати якимось чином, і, ну, взагалі по всьому СНД. Тому, власне, і так сталося, що багато людей, можливо, думають, що я російськомовний. Насправді ні. А зі сцени, взагалі, я почав говорити українською, це взагалі мене спонукав Майдан. Можливо, хтось з людей, хто бачить це інтерв'ю, так само був тоді на Майдані, коли я виступав, там був великий концерт у мене. І, власне, ота вся купа народу в одному пориві, власне, мене спонукала щось міняти навколо себе. От я сам собі подумав, ну, що конкретно я, як людина, можу змінити в цій країні, щоб ми, врешті-решт, тут відчували себе як вдома. І я вирішив, що от це, власне, відбувалося тоді на сцені. Я вирішив, що я маю перед тима всіма людьми сказати, що з того моменту я більше не буду зі сцени говорити російською мовою, я буду говорити українською мовою. І так вже воно пішло. Потім, власне, розпочалася війна, ну, як тоді називали, АТО. АТО, і, власне, я, як я повторюся, я ж з Харківщини, для мене це дуже боляче, адже бойові дії, в принципі, з 14-го року відбувалися не так далеко від мого села, адже воно знаходиться якраз на межі областей Харківської, Луганської, Донецької, тому це для мене все не чуже. І так само я собі думав, що я не буду говорити російською, адже таким чином я
спонукаю отого Путіна, що він постійно говорить, що він має захистити російськомовних людей. Я так само це казав і своєму оточенню, що в принципі для нього не важко буде знайти якийсь інший привід, аби вторгатися в Україну. Але навіть такого маленького приводу, як російська мова, і що я не буду говорити, я йому не хочу давати. І так само я став таким апологетом вже української мови і в своєму оточенні. І в принципі російська мова з того моменту вже відійшла з мого життя разом назавжди. Так, Іван, ти визнаний лідером, одним з лідерів серед українських артистів у 2016 році за кількістю виступів в зоні АТО ООС. Скажи, будь ласка, як ти взагалі почав досвід з 2014 року? Розкажи про свій досвід роботи для воїнів в зоні АТО ООС. Ти з 2014 року їздиш, і скажи, от як, а ми про це теж поговоримо, тому що ти маєш проблеми з зором, так? Як ти там не лише працював, а й жив в окопах? Як, розкажи про свій досвід, бо це ж реально цікаво. Ну, насправді все дуже просто. Я завжди хочу бути корисним. Я не хочу бути просто, знаєте, жити на цьому світі і щоб після мене нічого не лишилося. Я хочу бути корисним, я хочу допомагати, і для мене була велика честь поїхати туди до хлопців, до мобілізованих, тоді ж багато було мобілізованих, так само як і зараз. І тоді вони мені говорили, що своїми концертами і своєю присутністю я до них привожу часточку їхнього дому, часточку їхньої родини. Вони, коли слухали мої пісні, вони згадували про свою маму, про тата, про дружину. І мене це дуже захопило. Я відчув отой порив, я відчув, що в тому є величезна потреба у людей. І я, власне, так захопився тими концертами, що коли випадала якась мінімальна можливість поїхати, мінімальна можливість там виступити, зазвичай ми це робили з харківськими моїми друзями, волонтерами, організація їхня має назву Help Army. Зазвичай вони возили хлопцям допомогу, тоді ж були складні дуже роки. Тоді ми возили хлопцям від шкарпеток до якихось там банальних, там зубна паста, мило. Тоді нічого взагалі не було, форма, каски, ну тобто саме перше необхідне. І вони, коли це все збирали, мені телефонували, запрошували їхати разом з ними, і таким чином у мене і назбиралося тих концертів дуже багато, адже я майже ніколи не відмовлявся. Коли була якась можливість, повторюся, я завжди їхав. І то було не так, як декілька разів я їздив з нашими відомими артистами в турах, як воно називалося, для військових. Але насправді то зовсім інше відчуття, тому що коли ти їдеш великою делегацією, де дуже багато зірок, то ти десь там в тилу військових побачив, їх зібрали в якийсь великий зал, ти там повиступав і поїхав собі в чистенький готель, де в тебе все добре, є душ, все класно. А в моєму випадку то був завжди хардкор, тому що ми їздили в такі місця, де, ну, я думаю, більшість артистів навіть не доїжджала. Ми жили з хлопцями, ми з ними спілкувалися після концертів. Ну, тобто ми розділяли з ними їхній побут, їхні якісь проблеми, негаразди, ми їх вислуховували, з ними спілкувалися, говорили, якимось чином допомагали, якщо була така можливість. Я проїхав весь фронт тоді, від Маріуполя до селище Кримське на Луганщині. І таким чином, власне, мабуть, і назбиралося тих концертів дуже багато, що Іван, а зараз остров визнав. Іван, а зараз чи продовжуєш виступати на фронті? І як часто вдається тобі там бувати? І де саме буваєш зараз? Під час повномасштабки? Скажу вам відверто, моя позиція на рахунок концертів в зоні бойових дій сьогодні, вона кардинально змінилася. Я намагаюся не їхати, якщо є така можливість, тому що я вважаю, що зараз війна змінилася кардинально. Зараз летять ракети в будь-яку точку України,
безпілотники, так само летять дрони в будь-яку точку України. І коли збирається водночас більше, та навіть 50 військових, я вважаю, що це вже дуже така жирна ціль. І не дай Боже, то той концерт взагалі не буде нічого вартувати, а принесе стільки горя. Тому, якщо і даю концерти зараз, нині, для військових, то це десь глибокий тил, коли хлопці виходять на ротацію. Я, звичайно, їжу, але стараюся по мінімуму взагалі давати інформацію про це, тому що, ну, повторюся, війна змінилася. Тоді, коли я їздив до хлопців у 15-му, 16-му році, тоді було все зрозуміло. Тоді є лінія фронту, є відстань, куди долітає снаряд, ну, тобто, плюс-мінус можна було захиститися і бути плюс-мінус, розуміти, куди може прилетіти, коли багато військових, а куди не може, так? От, хоча, ну, були в мене в житті і концерти в окопах, ми з гітарою ходили по позиціях для хлопців, співали під Мар'їну. Всього в житті було, але ну, зараз я вважаю, що це дуже нерозумно їхати, збирати військових десь неподалік від лінії фронту. Це максимально нерозумно, тому якщо вже хлопці дуже хочуть, я, звичайно, не відмовляюся, але про це мінімально даю інформацію, тому що це дуже небезпечно. Росіяни все моніторять, всі соцмережі моніторять, самі військові про це знають. І так само вони убезпечуються, тому зараз не той час, аби можна було виставляти фотки, відео з військовими. Буде перемога, буде мир, тоді будемо виставляти, будемо показувати. А зараз поки що треба робити максимально, що є можливим, і допомагати. Іван, твоя сестра з сім'єю на момент початку повномасштабного вторгнення проживала на Харківщині, в Харківській області, поблизу кордону. Яка зараз її доля? Я знаю, що вона виїхала, да, читав. Розкажи, скільки часу вона прожила в окупації і що вона розповідала про свій досвід? Можеш поділитися? Ну, це були дуже важкі часи, коли була можливість виїхати у неї, то вона не хотіла виїжджати, тому що вона хотіла бути в Україні. Коли росіяни тільки зайшли 24 лютого, у неї в селищі вони були буквально за півгодини після початку вторгнення. І на той час можливості вже їхати в Україну в неї не було, адже там були. І це було дуже небезпечно, коридорів не було. Але на початках ще були можливості їхати через Росію якимось чином в Європу і, власне, таким чином себе убезпечити. Але, ну, якби вона довго не хотіла покидати свою домівку, вона вірила, що Україна повернеться. Але потім ставало все гірше. Вони весь час, буквально там з березня місяця, по серпень місяць вони просто буквально жили в підвалі, в погрібі. От, вона розповідала, що в них не було їсти, гуманітарної допомоги ніякої не було. Все, що були якісь свої запаси, в них позакінчувались. Бувало таке, що вони просто їли муку з водою. От, і потім, ну, скажімо так, знайшлася можливість уже за гроші, заплативши російським військовим, вони випустили її через кордон в Росію, і вже вона через Росію змогла виїхати до Польщі. Зараз вона живе в Польщі, її будинку вже немає. В її населеному пункті зараз постійно точаться бої. Це, власне, якраз і є нині зона бойових дій там на Харківщині. Туди постійно прилітає з Росії, там стоять наші військові. Тому мені дуже шкода, що так сталося. Але є, як є. Сестра дуже хоче додому, але, на жаль, їй немає куди повертатися. А твій будинок, там, де ти народився, село Калинове, здається, правильно я вимовляю село, воно як? Він є чи він теж зруйновано? Воно так само було в окупації, моє рідне село, але хвала Збройним силам України, його звільнили. Село є, там навіть живуть люди, але так само це майже лінія фронту вже, тому
тому що воно знаходиться неподалік і від Куп'янська, і від Ізюму, як я вже говорив. І туди от буквально нещодавно, я знаю, знову був приліт, прилетів КАП. От, там теж дуже небезпечно. Стосовно свого рідного дому, в мене майже немає інформації, що там знайомих, хто би міг якусь дати інформацію, в мене немає на даний час, хто там є. Іван, я знаю, що були прильоти поблизу твого будинку в Коростені аж два рази. Розкажи, як ти це відчув, як ти це пережив? Тому що я от тебе питаю, як людина незряча, я свого часу, їдучи на роботу, була тривога, і я стою на зупинці, спілкуюся по телефону, до речі, зі своїм редактором Анатолієм Котліком. От, і чую такі звуки. Ну, але я то знаю, що тривога, але знаєш, я людина незряча, я думаю, що то може гримить, може. А то мені кажуть, колеги, вони стоять на зупинці, кажуть, Віталій, то це ж наше ППО збиває. Я вперше почув оцей звук, і я навіть злякатися не встиг. Думаю, господи, а що було б, якби воно десь було біля мене, тут була б остання година. Скажи свої відчуття, от як людина, яка погано бачить. Ну дивіться, я, як я вже казав, вже давно, я знаю, що таке війна, ще з 14-го року, і бувало таке, що ми попадали, і чули, що таке приліт міни, неподалік якось, я пам'ятаю, ми давали концерт, село Трьохізбінка, Луганська область. Ми там зібрали, сільський клуб, був повнісінький людей місцевих, всі посходилися, ми для них давали концерт. І це було для мене дуже дивно, коли ти виступаєш, і воно починає гупати, гриміти, але з зали ніхто не йде. От, але потім, я розгубився спочатку, я думаю, закінчувати концерт, але так ніхто нічого не говорить, люди не йдуть. Ну, я і продовжив. А потім, вже після концерту, я запитую, як так. Кажуть, люди вже звикли до війни. Для мене це було дивно, як можна звикнути до війни. Але вони тоді розповідали, що ми вже звикли до війни, і ми вже плюс-мінус розуміємо, що там блокпост неподалік наш український. І ті росіяни, власне, по тому блокпосту кидають свої. Як вони жартували, якщо на тій стороні всі тверезі, то нас не зачепить. А якщо будуть п'яні, можливо, все. От. І, власне, я ж знав, що таке вибухи ще раніше. Але те, що було після 24 лютого, це був просто жах, тому що ми тут живемо неподалік від білоруського кордону. Ну і, власне, ми тоді, як виявилося, стали тилом наших Збройних сил. Адже росіяни тоді були під Києвом, і коли вже почали наші стискати ті лищата з тої сторони і з цієї сторони від нас, то ми були тилом. І російські літаки просто тут в себе були як вдома перші. Побачити, почути російський літак в небі, це було для нас вже перші дні як звичка. Ну, тобто ми вже звикли, що вони літають. От. Але коли вони почали скидати свої бомби у нас, то це був просто жах. Ми після того, як пролунав сигнал повітряної тривоги, ми спустилися в підвал. От, і у нас тут неподалік є така архітектурна пам'ятка, вона має назву Скеля. Це колись ще за часів Сталіна він будував собі тут такий бункер дуже серйозний, що можна від ядерної війни сховатися на ній. І, власне, росіяни вирішили, мабуть, що тут знаходиться хтось дуже важливий. Це все знаходиться тут, майже де я живу. О, це скеля. І, власне, вони кинули туди бомбу. Там були люди, які прийшли заховатися на ніч від війни, від тривог, від того, що, можливо, прилетить. Ну, слава Богу, в ті часи вміли будувати, і та бомба тільки всіх налякала, були там поранені, але, слава Богу, всі вижили. І так само був другий приліт. Мій район, де я живу, він має назву військове містечко. І колись, в ті давні часи, ще Радянського Союзу, тут дуже було багато всього військового, власне. Зараз тут вже немає нічого військового, але, як ми знаємо, що перші дні росіяни заходили, вони працювали по тих ще старих картах радянських. Ну і, власне, вони вдарили так само на картах, у них то позначено, певно, як бувша танкова частина, а зараз там
вже просто знаходиться, ну, склади, люди собі там щось зберігають, якісь свої речі, власне. І так само летів літак, прилетів прямо над нашим будинком, випустив ракету, і вона впала десь, ну, метрів 300 від нашого дому. Ну, і, власне, після того моменту ми були змушені виїхати, адже в мене маленька дитина Софійка, донечка моя, власне, ми такі зібралися, як би там того нам не хотілося, але ми зібралися і поїхали до Польщі. Шановні глядачі, напишіть, будь ласка, свій досвід в коментарях під цим нашим відео. Про свій досвід життя, можливо, в окупації, можливо, ви жили і поділіться так само, як це зробив Іван. Я думаю, що це буде корисно нашій аудиторії. Іван, а де ти? Насправді це було дуже важко. Ми тоді, власне, вивезли дитину десь 1 березня. Але, ну, так як вже всі зрозуміли, що я такий, що якби звик не бути осторонь якихось подій, таких моремних в нашій країні. Я завжди в них беру участь. Так. Ну і власне, ми з дружиною потім почали волонтерити. У нас тоді не було зовсім нічого, не було в магазинах. Ті, хто міг, повиїжджали, а старі люди, наприклад, вони, ну, не могли виїхати, тому що в них і фізично ніякої можливості не було того зробити. У нас в місті нічого не було. Від якихось банальної їжі, простої в магазині не можна було купити. Так само не було якихось памперсів для дітей, для лежачих людей в будинку наших, де там старі люди живуть. Ну і ми, власне, з дружиною вирішили, що ми відвеземо доньку в Польщу, а самі будемо, ну, туди-сюди їздити і допомагати. І ми, власне, на своєму автомобілі за допомогою наших тут місцевих так само волонтерів, за допомогою добрих людей в Польщі, ми збирали там гуманітарну допомогу, щось давав Червоний Хрест, інші організації. І так само ми перші ті найскладніші дні допомагали тут нашим сусідам, ну, тим, хто нас знає, тим, хто ми знали, де люди такі старі є, що не можуть нічого самі собі зробити. Ми перші дні приїжджали, привозили їжу, привозили памперси, ну, якісь речі першої необхідності. І таким чином, власне, ми і переживали перші дні війни. Ми намагалися так само не сидіти, а щось робити. Іван, в тебе є проблеми з зором з народження. Розкажи, будь ласка, як так сталося, що ти народився, ну, практично незрячим? Ну, якщо офіційно, ніякої, звісно ж, причини мені ніхто не напише, тому що це, ну, якби підсудна справа. Але неофіційно самі лікарі сказали моїй мамі, ще коли я був маленьким, що це були дуже тяжкі пологи в моїй мами, і було дуже багато введено різних препаратів стимулюючих, і таким чином в мене вийшло таке значення. Тому це, якби, називається родова травма. Я чи так питаю, тому що в мене аналогічна ситуація, і в моєму випадку, або зараз як модно говорити о кейсі, то взагалі казали, що треба маму рятувати, а не що я там вже чуть не помер при пологах, але так сталося, що врятували і мене також. Тобто я теж з родовою травмою. Так само в мене дуже тяжкі роди в мамі, і в мене так само є на моєму черепі, так само є відбитки від пальців навіть. Тобто там на знімках лікарі бачили, як мене тягли, тобто, слава Богу, живий, здоровий. А скажи, який відсоток в тебе є зору, і що тобі дозволяє робити твій зір? Ну, читати, що ти бачиш, читати, писати в такому плані? Ну, в мене на одному оці 0,2, на одному 0,1, це майже нічого. Я не розрізняю кольори, от, але я можу читати, наприклад, комп'ютер, якщо це контрастна картинка і великий шрифт, ну, тобто, якщо, наприклад, на чорному тлі там світлі якісь білі літери, От, і я так само працюю за комп'ютером, мене, ну, тобто, я максимально впритул наближаюся до монітора, от, і таким чином я працюю за комп'ютером, таким чином так само я
можу дивитися в телефон дуже близько, от, і дуже, щоб багато було, дуже збільшено, максимально, максимальний шрифт, максимально контрастна картинка і мінімальна яскравість, ну, тобто такий мій секрет, якщо дуже яскраво, я, мені дуже погано, я зазвичай люблю гуляти, наприклад, увечері, ну, так, така вже в мене фізіологічна якась історія, певно, бо ввечері немає сонця і, ну, комфортно я хоча б можу там якимось чином побачити, відчути, які там дерева, якісь їхні образи. А коли сонце, я взагалі дуже не люблю гуляти, тому що взагалі мені тебе... дуже навіть боляче відкривати очі. Ти маєш інвалідність першу групу Б чи в тебе друга? Перша. Довічно. Я чи так питаю, тому що наші МСЕКи, вони можуть, можуть чарівно і не дати. Ні, в мене питань не було взагалі, я з таким не стикався, я знаю, що люди ну, страждають від того, але в мене коли 18 років, здається, коли це робиться, то, та. Ну, вирішується це питання, то в мене взагалі проблем не було. Я прийшов, мене подивилися лікарі. Ну, взагалі, я вам скажу так, що в мене дуже унікальний випадок, тому що нещодавно в мене сталася проблема така невеличка. В мене дуже слабка рогівка, і в мене з, ну, тобто, в мене почала в рогівку потрапляти рідина, і за того мені взагалі нічого не було видно, взагалі нічого. Ну, і, власне, я так... поїхав в Київ, в клініку, вже забув, як вона, яку вона має назву, але дуже така крута, там якась сучасна апаратура, там взагалі, ну, тобто, скажу так, не знаю, наскільки там вони професіонали, але було дуже дорого так, там знаходити. То, власне, на мене приходили дивитися всі лікарі, ну, як на якийсь музейний експонат, тому що, як вони казали, такого поєднання і кількості хвороб, як у мене, вони ще не бачили. Що стосується очей. Іван, мої батьки перепробували все, аби я хоч трохи бачив. Навіть, Господи, прости, возили в кінці 80-х до екстрасенсів. Скажи, які ти поневіряння пройшов? І я знаю, що в тебе є подібний кейс, а твої батьки теж хотіли, ставили все, щоб ти повернути тобі зір. Розкажи про свої поневіряння в цьому плані. Аналогічна історія, доки я був маленьким, і воду заряджали біля телевізора. Та ти що? І екстрасенси, і бабки, і що там тільки не було, і лікарі, і Одеса, клініка Філатова, і, ну, тобто, де тільки була можливість, мене батьки возили, щось намагалися робити. Але потім, коли я вже став вже дорослішим, я вже сказав, що досить, тому що, ну, я не хочу постійно лікуватися і постійно бути в лікарні. Якщо Бог зробив так, що я маю бачити так, як я бачу, значить, я буду бачити так, як я бачу, і буду ну, дякувати йому за те, що в мене є, і розвиватися в якомусь іншому напрямку. Але я хочу жити повноцінним життям. Мені дуже твоя фраза одна сподобалась, я, під якою я підписуюсь на 100%, навіть тобі теж розкажу коротко і нашим глядачам. У мене є, ну, мій колега, ми з ним працюємо разом, я йому колись сказав, що от я, ну, якби мені давали можливість бачити, і хоча б, ну, там, 99%, що я буду бачити, і один, що ні, я би не вибрав би зір, тому що я боюся, що мені порушать в моїй черепній коробці, я ще чути не буду і рухатись. Мені твоя фраза сподобалась. Я не готовий ризикувати, би бачити. Тобто, скажи, будь ласка, ти теж не мрієш, щоб твій зір повернув? І ти б теж я не такий... Я знаю, що є можливості, там, експериментальна якась історія була, колись в Росії робили таку. У мене саме найголовніший мій діагноз – це часткова атрофія зорових нервів. От. І наскільки я знаю, що в Росії і в Штатах проводили експерименти якимось чином, взаємодіючи там з якимись електричними зарядами, пробували якби ті нерви оживити. От. І
коли навіть у мене вже була така можливість, батьки знайшли вже, де це роблять, і вже навіть знайшли спонсора під це, я відмовився, тому що ніхто не дає гарантії, що ти після тої процедури взагалі будеш бачити. Mm-hmm. А я хочу хоча б якимось чином сам себе мати змогу обслужити, там, сісти, поїсти, чи там в душ сходити сам, чи доньку свою побачити якимось чином, як я це можу зробити. Я, в принципі, не знаю, як це бачити так, як бачать всі люди. Я ніколи цього не знав. Розумієте, складно тим людям, які бачили, угу, які знають, як це, і потім вони втратили так зір. Так. Їм це дуже важко. Мені, насправді, дуже легко, тому що я не знаю, як це. У мене є те, що у мене є, я його ціную, і я дуже боюся втратити його, насправді. А скажи, а ти... От коли в мене не буде цього, угу, це буде просто катастрофа. Угу. А шановні глядачі, я знаю, що серед нашої аудиторії є і люди з порушеннями зору, і незрячі. А поділіться своїм досвідом вашого життя. І ті питання я до Івана ставлю насправді теж не просто так. Я хочу і хочу показати на основі Іванового життя, досвіду, що це не найгірше. Втрата зору. Ми можемо бути і успішними, і професійними, і слухайте нас далі, і почуйте і Іванову історію, і Іванові, про Іванові успіхи. Хоча, я думаю, ви вже про них давно чули, та, але детально. Насправді, я зараз, от угу, такий час ми живемо з вами, що та я відчув навіть якусь певну свою місію в тому всьому. Адже так буває, що мені доводиться виступати в реабілітаційних центрах для наших військових, угу, які втратили кінцівки, які втратили зір навіть. І от якраз їм, тим хлопцям, їм дуже важко. Тому що вони, наприклад, от людина воювала і втратила зір. У неї був зір у людини, хлопця. У нього була родина, наприклад, дружина. Знаєте, всіляко в житті складається. Є така любов, яка вона може пройти багато що. І неважливо, людина втратила кінцівку чи зір, його кохана людина буде завжди з ним. А є навпаки, ну от це ж ми не можемо це приховувати. Таких ситуацій дуже багато, коли військових хлопців там кидають дружини, тому що вони не хочуть жити з інвалідами. Так? І так, їх насправді теж можна зрозуміти. Ну, тобто, якщо людина не готова, навіщо мучити одне одного? Абсолютно. Краще зразу це припинити, і, можливо, потім той хлопець знайде собі свою другу половинку і так само буде жити, і буде щасливим. І, власне, коли я приїжджаю в госпіталь до хлопців, я завжди кажу, перед вами стоїть живий приклад того, що у вас сьогодні, після втрати чогось, що вам дуже важливе, що на тому життя не закінчується. Я все життя борюся з усім світом. Я все життя дряпаюсь, царапаюсь, все життя довожу іншим і самому собі, що я можу. І так само ви зможете. І перед вами живий приклад, що все в цьому світі можливо. Я народився в маленькому селі, яке Богом забуте, яке ніхто не знає. Ніхто не знав про моє існування взагалі, що я такий існую, Іван Ганзера, що я можу співати, але я жив мрією, що я буду співати, і про мене дізнається вся країна. І так Бог зробив, що я потрапив на голос країни, і мені вдалося, власне, реалізувати те, про що я думав, про що я мріяв. І у вас так само, кожен з вас має якийсь певний талант, і зараз у вас є унікальна можливість його реалізувати. І ви знаєте, тішуся з того, що після таких моїх виступів багато хлопців підходило потім і казало, що дійсно ти правий. І дякую, що ти приїхав, тому що ти для нас є живим прикладом того, що не треба опускати руки. Я дуже радий, що маю так само можливість, можливо, комусь допомогти власним досвідом, власним прикладом, не опускати руки і жити далі. Тому Іван, годжуся 100%. Буду все робити, все, що в моїх силах, аби таким людям дати можливість так само жити,
І в доповнення, Іване, до твоїх слів, я теж в дитинстві мріяв, я нічого ще не міг робити, там, ну, пішов в школу, перші класи, я мріяв, що я буду радіоведучим. Звісно, це не склалося, тому що професійним радіоведучим я не став, але працював на радіо, мав свій авторський проєкт, а зараз працюю, навіть на телебаченні працював, правда, 3 випуски провів, і зараз веду свій проєкт на інтернет-ютуб-каналі Insider Media. Тому мрії здійснюються насправді. І дякую, Іван, що ми про це говоримо, і що ти про це говориш, бо я знаю незрячих, які не люблять про це говорити. Кажуть, а нащо, ми от досягли, ми та-та-та-та. І це класно, що ти про це говориш. І, Іван, моє наступне питання насправді тобі. Насправді ми самі куємо своє щастя. Звичайно. І якщо ти в щось віриш, головне не просто вірити, головне робити щось для того. Угу. Іван, а от дозволь... Тому, власне, всі, хто мене бачить, всі, хто мене чують, я розумію, що багато зараз там буде скепсису по ту сторону екрану, що скажуть, ну, пощастило. Але щоб мені, наприклад, пощастило, я для того дуже багато в своєму житті зробив. Угу. Та завжди скептики будуть, то на них не треба зважати. А скажи, а чи комплексував ти і чи комплексуєш зараз тим, що ти маєш поганий зір? Якщо так, то в чому проявлялися ці твої комплекси? Взагалі, я дуже вдячний своїм батькам за те, що вони не, скажімо так, не виховували в мені ці комплекси. Моя мама завжди мені говорила з маличком, скільки я себе пам'ятаю, ти нічим не гірший за інших. Ти такий, як всі. Просто у тебе є певні відмінності, як і у всіх людей. Хтось може те, хтось може все. І, знаєте, я якось так от пригадую своє дитинство, своїх друзів. І от коли вони там щось роблять, наприклад, там стріляли з лука, так? Mm-hmm. І от там всі хлопці бігають, щось там попадають. І я взяв той лук, і, ну, і звісно ж, я нікуди не попав, так? Mm-hmm. І я приходжу додому, і я собі так аналізую. І такий засмучений, мовляв, ну що ж ти такий невдаха, що ти не можеш попасти навіть з того лука до тою стрілою в ту ціль. І потім я собі пригадую, що а це ж я ж не бачу, я не можу попасти. Ну тобто я навіть забував про те, що я якийсь не такий, що я не бачу, що в мене є такі певні відмінності. І так вже, знаєте, в житті склалося. Я завжди намагаюся робити так, аби інші сторонні люди не помічали якихось моїх вад. Це певно завдяки моїм рідним, що вони завжди мене страхували. Зараз дружина, наприклад, вона як моя тінь. Я жартую, що вона як мої очі. От. Багато людей навіть так само не помічають. Якось один з волонтерів, ми сиділи, моїх друзів з Харкова, Олександр Гончаров, мені каже, ти знаєш, ми скільки разів з тобою їздили от в такі поїздки для військових, і я так само навіть не задумувався про те, що ти не бачиш. І каже, якби з тобою не було там, хто там з тобою постійно, там, ну хтось із рідних їздить, так? То ми, можливо, тебе навіть і забули, тому що ти ж ніяк не показуєш те, що ти не бачиш, і тебе треба там за руку десь іноді взяти, десь провести. Скажи, а ти користуєшся тростиною, чи тебе завжди супроводжують? Дивіться, я, власне, ніколи не користувався тростиною, ніколи в житті. Завжди, якщо мені кудись треба, то мене супроводжують. Десь, якщо я там вже знаю добре дорогу, то я і сам собі помаленьку йду, нікуди не поспішаючи, я дійду туди, куди мені. Але ти не виключаєш, якщо... Іван, просто ми би хотіли, щоб незрячі не соромились тростини. Я думаю, що ти не виключаєш, якщо там доведеться, ну так складеться, що не буде кому тебе супроводжувати, ти візьмеш в руки тростину, тобі це не буде соромно зробити. Просто я би взяв її, mm-hmm. якби в тому була потреба. Mm-hmm. Розумію. Чи використовуєш? В цьому немає нічого поганого, насправді. Якщо людині так комфортно і вона може... Я переконаний, що людина, наприклад, з тростиною,
вона більш, скажімо так, незалежна від так, інших, ніж, наприклад, я. Mm-hmm. Тому що я, наприклад, ну, якщо в мене, от я не користуюсь тростиною і не знаю навіть, як це робити, і якщо у мене не буде людини, яка мені допоможе кудись добратися туди, куди я ніколи не ходив, наприклад, то для мене це буде колосальна проблема. Mm-hmm. А для людей, які користуються тростиною, це взагалі не проблема. Вони, ну, я знаю таких людей, які ходять всюди, які взагалі, ну, тобто вони незалежні, куди треба, вони йдуть, вони якби орієнтуються чудово. І це взагалі супер, тому тростина це навпаки добре, я вважаю. І це, напевно, може і мінус, то що я не можу так нею користуватися, як стосовно мене. Чи використовуєш ти сучасні технології для незрячих в роботі з комп'ютером, телефоном, скрінрідери і таке інше? Якщо треба мені багато щось прочитати тексту, або книгу якусь, або якусь велику інструкцію, то так. Але зазвичай пробую читати, ну, тобто не використовую. Повсюди ні, тільки якщо багато тексту. Ти вдячний батькам за те, що не віддали вони тебе в спецшколу для незрячих, натомість ти вчився в звичайній школі. І ти їм за це дуже дякуєш, і в тебе дуже негативне ставлення до спецшкіл. Натомість я вчився в спеціальній школі для незрячих у Львові, ну, тому що таких можливостей для мене ще не було. Скажи, чому негативне ставлення в тебе до спецшкіл виробилось? Ви знаєте, це певно, ну, мій досвід просто такий. Mm-hmm. Я не кажу, що це, ну, погано. Тому що я так само знаю людей багато, які навчалися в таких школах, і вони так само щасливі. Просто, ну, можливо, мені не пощастило. Можливо, ну, тобто, я звик якось до інших якихось умов проживання, можливо, до відношення якогось іншого я звик. Ну, тобто, це все чисто мій досвід, і дуже суб'єктивний, скажімо так. Mm-hmm. Просто не склалося, скажімо так, як для мене, і, ну, я вважаю, що це на краще, тому що звичайна школа мені особисто дуже багато дала в плані комунікації з, ну, з зрячими, звичайними людьми. Адже я, ну, коли ти живеш, де всі такі ж, як і ти, це зовсім інша комунікація. І коли ти виходиш назовні, скажімо так, за ту бульбашку, тобі важче комунікувати. А в мене, ну, так складалося, що я з дитинства ще вчився знаходити своє місце під сонцем, своє місце в суспільстві. Я намагався якимось чином, знову ж таки, бути таким, як всі, так, як колись мене навчала мама. Тому в мене немає якогось негативного ставлення до цих закладів, шкіл. Якщо у когось є позитивний досвід, а я знаю точно, що є, то це супер. Це просто так склалося життя, і воно чисто суб'єктивне. А шановні незрячі наші глядачі, а напишіть про ваш досвід, тому що тут є свої плюси і мінуси. Я з тобою абсолютно згоден, що в плані соціалізації, якби, наприклад, я вчився, ну, в 89-му році, пішов там не до Львова, а, наприклад, в звичайну луцьку школу, ну, це було неможливо, але давай пофантазуємо, то в плані от комунікації це, звичайно, мінус, тому що це, ми реально жили в бульбашці. Але в плані от підготовки до життя нас там в школі дуже багато вчили, і в плані от там спеціалізованого навчання для незрячих, в плані підручників, якби я, ну, потрапив тоді в школу, це були б дуже великі проблеми, але ми на цьому не будемо. Це ну, я підтримую, це взагалі супер. Так. Знаєте, так сталося, що, ну, моїх батьків, я ще з дитинства, я був дуже, ну, успішним в плані там якихось виступів на конкурсах. Я завжди дуже добре виступав. Моя школа, її знали по всій області, там, ну, тому що є я співаю, я граю, і моїх батьків постійно, ну, постійно намовляли, щоб вони віддали мене до спецшколи, так? Угу. Мене просто ще так сталося, що, можливо, б і мене віддали, але в мене загинув мій старший брат. Угу. І моя мама, мої батьки, вони мене дуже опікали. Угу.
гіперопіка була. В принципі, ну, так сталося, що, ну, я був постійно біля батьків. То, так сталося, що, ну, це конкретно, як ви кажете, кейс мій. Тобто, це не означає, що от так, як мій випадок, і це так має бути. Іван, це абсолютно не так. Я бачу так само дуже багато плюсів в тому, що діти вчать Брайля шрифт, і що вони можуть якимось чином, навіть таким чином сприймати інформацію. Це ж супер, правда? Я вам скажу більше, що звичайна школа, щоб сказати, що вона дала мені якусь багато базу освіту, ну, це не так насправді. Тому що в більшості в школі на мене там, до мене вчителям справи особливої не було. І навчитися читати, писати, то це все моя мама. Вона мене вчила. І так само все, що я вмію, мені, слава Богу, трапився дуже добрий вчитель в музичній школі Валентина Петрівна Неумирич, яка буквально зі мною, ну, вона якісь свої методики випрацьовувала, аби навчити мене музичній грамоті. Я йшов до свого успіху, з успіху нестандартними своїми стежками, і, ну, тобто це, можливо, десь і неправильно. Я до нього дійшов, і слава Богу, але в більшості, ну, спецшкола – це супер. Це а після школи куди ти пішов вчитися? Я після школи почав одразу працювати. Ага, зразу. І в мене є просто середня освіта. В мене була така загруженість. Я з 13 років грав весілля. Клас. Грав всю свою історію. Ага. Тобто я був настільки загружений, що я вважав, що мені то абсолютно не потрібно. Угу. І потім мене одразу взяли на роботу в наш місцевий сільський клуб. Я там працював художнім керівником. От. Ну, тобто, я одразу пішов працювати, в мене була можливість піти вчитися в інститут культури наш харківський. От. Але коли я прийшов туди і мене запитали, що я вмію, я кажу, ну, я вмію там на студії працювати, я вмію те-то, аранжування робити. Вони, ну, так, а чому ми тебе тут будемо вчити? От. І я собі так це послухав, ну, типу, щоб просто була якась книжечка, корочка, заради того вчитися, я не знаю наскільки. А туди, де я хотів навчатися, то мене туди не взяли, сказали, що в мене слабкий рівень. Ну, так вже сталося, і я собі вирішив, що я буду собі працювати. То, в принципі, вчитися можна будь-коли поступати, тобто, я думаю, що все ще попереду. Тебе. Ну, взагалі, ви знаєте, мені здається, що на нинішній час освіта, вона вже, ну, трошки відходить на якийсь інший план. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Зараз більше дивляться людей про те, по факту, що вони вміють і наскільки вони, власне, про це здані. А хто були твої батьки? Я знаю, що навіть ти казав, що тато став зіркою на всю країну разом з тобою. Навіть ти казав, що тато був навіть першою зіркою, ну, ти настільки такий скромний був. Розкажи про свого тата, про свою маму. Це буде, думаю, цікаво нашим глядачам. Ну, власне, мої батьки – звичайні сільські жителі, звичайного маленького села на Харківщині. Тато, доки була така можливість, він був трактористом. Потім, коли пішла ця історія і дозволили фермерувати людям, він забрав свій земельний пай і, власне, став помаленьку фермерувати. Мама так само багато ким працювала, і в дитячому садочку вона була директором, і директором відділення пошти вона працювала. Ну, тобто, в принципі, звичайні люди, нічого особливого. Угу. Я знаю, що тата твого немає, але люди ще досі пишуть, передають вітання, пишуть татові, так, але його вже немає. І мама твоя теж, ну, раніше, та, загинула, померла, вибачте, від онко. І я знаю, що так. До останнього боровся, так? Розкажи коротко, бо в нас ще тема «Голос країни». Угу. Насправді, мама захворіла в 15-му році.
Вона дуже довго не розповідала нам, а коли вже ми дізналися, то вже було дуже пізно. Ми до останнього пробували щось зробити з сестрою. Це, на це пішло дуже багато коштів. Я навіть довелося мені в Фейсбуці писати своїм друзям, колегам, що якщо може буде якась робота у когось за будь-які кошти, то я готовий приїхати в будь-яку точку України і заспівати, тому що мені треба мамку лікувати. Було і таке, тому що це дуже важко, коли тобі кожного дня кажуть сьогодні 20 тисяч гривень, завтра 30 тисяч гривень, і так цілий місяць, то це дуже важко. От. І насправді ми у Бога змогли купити для мами тільки рік її життя, їй зробили операцію, але, на жаль, нічого не допомогло. А тата не стало так само, коли розпочався ковід. Він у мене дуже любив палити, і ми так само нічого з цим не могли робити. Він був такий затятий курець. От. І та зараза до нього причепилася, так само в лікарні боролися за його життям, але потім прийшла пневмонія до нього, і стався інсульт, і кома. І все. Але я просто переконаний, що твої батьки точно радіють на небесах за твої успіхи. Тому що, ти не маєш, можливо, таких залів, як, Господи, прости, ті зв'язди, які, про яких я на початку і не хочу їхнє ім'я називати. Але тебе знають, тебе знають в Україні, ти реально знана людина. І я поступово наближаюсь до проєкту «Голос». Скажи, будь ласка, як ти вирішив піти на «Голос» в 11-му, здається, році? Адже, давай скажемо чесно, на той час це був перший сезон, ще ніхто про цей проект не знав, не чув, і, як то кажуть, не знав, що то і як то, робити. Як ти дізнався і як подався на цей проект? Як я вже казав, це була моя мрія потрапити на якийсь проект. Тому «Голос країни» – це не перше шоу, на яке я намагався потрапити. А які ще були? Я пробувався на X-Factor, я пробувався. Ще багато у нас було співочих тоді талант-шоу. «Україна має талант», я пробувався якось. Вибач, переб'ю, просто забуду потім запитати. А скажи, а тебе надихнула якось участь в «Голосі» перемога нашої з тобою посестри Олени Ковтун, до речі, яку я теж хочу запросити? Лена, я знаю, що ти будеш дивитися, тобі вітання. Так, Лена, привіт. Так само, вона прекрасна. Насправді, я скажу відверто, я десь, коли Лена прийшла в проєкт, я теж хотів піти на той перший «Україна має талант», власне. Але в мене так сталося, що на той час я десь, певно, їй навіть і позаздрив трішки такою доброю. Білою, так. Так. Я дуже хотів потрапити саме в той сезон, це був перший, здається, сезон. Але на той час я займався в театрі пісні у нас в Харкові, який започаткував народний артист Радянського Союзу і заслужений артист України Вадим Булерман. Молодий театр. І, власне, ще раз. Кажу, молодий театр, я читав. Молодий театр, так. І, власне, тоді, коли я хотів якраз піти, то він мені категорично заборонив це робити. І на той час я його дослухався, тому що він казав, що тобі ще не час, ти ще не готовий, мовляв. В нього було своє бачення. Він чомусь постійно мені казав, що тобі треба працювати до 28 років, а в 28 років ми будемо робити з тебе зірку. Якийсь у нього свій план був, але, скажімо так, сталося так, як сталося. Так. От. І на той час я, як був в театрі, то вже якби мав слухати художнього керівника. Якщо він проти, то як я можу бути? Я в театрі. Це неправильно. І, власне, так я і не пішов на той перший сезон, а так би, можливо, ми би з Леною там вдвох десь і зустрілися. Суть в тому, що після того в театрі справи почали не дуже вже йти, змінилася влада в країні, менше почалося фінансування, і воно, як то кажуть, припинило своє існування майже.
І тут, власне, оголосили кастинг на «Голос країни». Я про то не знав. Я пам'ятаю, що я прийшов з роботи сільського клубу. Це було вже пізно вночі, десь година 12 ночі. Я вимкнув телевізор, втомлений прийшов і вже так почав дрімати. І мені крізь сон голос Руслани. Мені потрібен ти. Я прокидаюся, думаю, що це таке? Що ж, кому я потрібен? А воно вже, ну, тобто, а вже інша якась реклама почалася. І потім думаю, ну, так не буває, це ж не випадково. І потім проходить, ну, хвилин 30, наступний рекламний блок, і там вже Олександр Пономарьов, а я вже не сплю. Тут я чую новий кастинг на «Голос країни», і Олександр Пономарьов каже, мені потрібен ти. Ага, думаю, о, так от кому ж я потрібен, що ж мені там у сні блок, мені потрібен ти, голосом Руслана. Ну і, власне, я взяв свої демозаписи. На той час у мене вже вдома була своя студія звукозапису. У мене вже були такі пристойні, нормальні демки, я вже своїм друзям писав аранжування, їх записував. Ну, тобто вже у мене було вже що показати Костянтину Меладзе. Але в мене був поганий інтернет в селі. І, власне, я взяв шматочками, вирізав перший куплет і приспів з двох пісень. І, власне, таким чином я заповнив анкету і відправив на кастинг. Але так як поганий інтернет, то це треба було дуже довго чекати. Я пам'ятаю, в той вечір, коли я це робив, якраз була гра, здається, Шахтар Донець Барселона. Я пам'ятаю, що я якраз натиснув кнопку надіслати анкету і, власне, пішов дивитися футбол. І коли вже той футбол закінчився, я приходжу до комп'ютера і там, власне, написано, що ваша анкета відправлена, вам зателефонують. Що було дуже дивно, адже в мене був такий інтернет, що зазвичай з'єднання приривалося часто. І, ну, тобто, це треба було, щоб відправити щось, це було дуже важко. А тут просто один раз я натиснув, і воно все якось дивом відправилося. І буквально, ну, пройшло не так багато часу, може день-два, мені телефонують і кажуть, що Костянтин Меладзе хоче вас бачити. І, власне, ми з татом сіли в машину і поїхали на перше прослуховування, де ще, ну, яке ще не показують по телевізору, там було дуже багато людей. Але дуже супер було, на відміну від інших талант-шоу, на «Голосі» завжди я відзначав це, що не було оцих жахливих умов, що не було цих черг. Ну, тобто, ти приходиш, у тебе є свій час. Ти приходиш, тебе слухають, і ти йдеш спокійно. Ну, це взагалі, це, ну, на мою думку, це шикарно, це просто. Я пам'ятаю, я колись був на X-Factory, то там як нас, якісь, я не знаю, корів загнали в такі загони. Звідти нас брали. Клас. От. І, власне, Костянтин Меладзе послухав мене тоді. От. І я пам'ятаю, заспівав якісь дуже такі повільні пісні, щоб голос показати. Він каже, а можеш щось таке заспівати, щось наше таке, щоб душа, як то кажуть, розвеселилася. Ну і, власне, я заспівав йому пісню «А ми удвох», яка, власне, і стала першою піснею, яку я співав уже на сліпих прослуховуваннях. Так. Так я потрапив на «Голос країни». А потім в другому сезоні ти її співав з Павлом Табаковим, здається, так в дуеті дуже класно воно. Так. Іван, я тебе не можу не запитати. От ти сказав, що бачив в сні, ну, Руслану, що мені потрібен ти, Пономарьова, а чомусь обрав, я мушу назвати це прізвище, хоча теж не хочу бруднити свого рота, господи прости, Діану Арб'єніну. Чому ти саме обрав цю людину, навіть артисткою не хочу називати, цю людину з великої Росії, німецької, от, і чи не жалкуєш ти про це зараз? Скажімо так, якщо би я обрав когось іншого з наставників на той час, я не впевнений, що би я зміг перемогти. Це перше, тому що я людина, яка завжди звертає увагу на якісь, ну, божі проведіння, знаки, я не знаю. І от там, на «Голосі країни», помітно, що я задумався, до кого в команду мені піти. І, власне,
Мені тоді здалося, от коли тренери почали до мене говорити, це смішно дуже, але насправді я навіть на такі речі звертаю увагу. От, мені тоді здалося, що голос Ардиніної схожий на голос моєї першої вчительки. І я собі подумав, Боже, якщо ти мені посилаєш такий знак, я зрозумів. І, власне, таким чином я і обрав Діану Ардиніну, хоча всюди, у всіх анкетах я зазначав, що якщо буде можливість, то я хочу потрапити до команди Олександра Пономарьова. Але ну, от, саме в той момент, саме в той час мені здалося, що це ну, так я маю зробити. І, в принципі, ну, зараз вже сталося так, як сталося. І я, ну, так само мені дуже важко цю ситуацію коментувати, якось сприймати це все діло, що там з Діаною відбувається. Але на той час я їй дуже вдячний, вона до мене дуже добре ставилася. І вона зробила дуже багато для того, щоб саме я переміг. Іван, але погодься. Я розумію, що це не твоя проблема, але це неправильно було, що на той час всіх фактично талант-шоу ми брали до українських тренерів, ми додавали отих, господи прости, отих москалят. Це неправильно. Ну, я скажу росіян, бо Ютуб може забанити. Це неправильно, що ми заглядали в рот старшому, а насправді молодшому брату. Вона може бути в 100 раз талановита, але в нас є свої таланти. Знаєш, що мене найбільше тригернуло? Я коли готувався до інтерв'ю, я дивився твій перший виступ, ну, ще раз дивився. Бо я там, чи то воно так було порізано, чи справді воно було так сказано. Коли Діана Ардиніна тебе закликала в команду, каже, піди ко мені в команду, бо якщо ти підеш до пана Мар'єва Руслана, ти будеш спіти українські пісні, а так ти ще русський був. Я, чесно, я хотів плюнути в екран, але я розумію, що моя слина не долетить до Діани Ардиніної. От, я розумію, що не тим керувався, але погодься. Ну, для глядача воно саме так звучало, що ти пішов до неї в команду, бо ти хотів по-русски піти. Ви ж маєте розуміти, що це шоу. Так. І багато того, що там ну, якби відбувається, плюс-мінус, воно зрежисовано і воно ну, направляє глядача і взагалі учасника в правильне русло, таке, як його бачать продюсери. І ну, так сталося вже, що тоді я був родом зі Східної України. Я розумію. Вони бачили, що інтерв'ю свої я даю російською мовою. Ну, тому що, як я вже казав, так. Ну, така в мене була звичка. Якщо ти їдеш у місто, ти спілкуєшся російською мовою. Тоді ця тема була дуже, ну, скажімо так, на популізмі її піднімали. Дві мови – Східна, Західна Україна. Тоді ж ми просто вже зараз скільки прожили, що ми вже не пам'ятаємо тих часів. Але насправді тоді ж політика була така в нашій країні, що от людей ділили по мовному принципу. На жаль, і, ну, так само тоді. Я пам'ятаю, коли друга моя пісня «На голосі країни» я обрав співати Скрябіна «Сам собі країна». Це в тій пісні, ну я досі я не розумію, чому так сталося, в тій пісні абсолютно я, як людина, ні тоді, ні, зараз я абсолютно не бачу нічого кримінального. Щоб ви розуміли, Олександр Ткаченко приходив на репетицію особисто, щоб подивитися, як я співаю цю пісню, і чи раптом в тому номері немає нічого кримінального, аби з, ну, напевно, з адміністрації президента, бувши Янукович, йому не позвонили і не сказали, ай-яй-яй, що ви таке там за номер ставите. Розумієте? Це просто зараз видається дивним. А тоді ми жили в тих реаліях. І тоді, ну, так само це мовне питання, ним спекулювали, ним хотіли, ну, тобто, якось догодити, певно, це вся історія. Але, ну, повторюся, що тоді такий час. Тоді ми всі жили, і ми не розуміли, куди воно все йде. Ну, хто міг зрозуміти, що на той час, що ми будемо наступними, наприклад, після Грузії, що до нас прийде війна. Ніхто ж цього не розумів. Ми всі розуміли, так, ми якби, ну, от Росія, Україна — це різні країни, але плюс-мінус мови схожі. Да. Я вам скажу більше, що чому так, от ви кажете, чому додавали завжди тренерів з Росії? Що в X-Factor, що в... Це ж абсолютно, це ж... Просто люди цього не розуміють, але
той, хто вариться в цій кухні, він це прекрасно розуміє, чому так. Тому що ці талант-шоу зазвичай продають в наші країни відомі мейджори. Ну, тобто, от, наприклад, «Голос країни», ним займалася компанія Universal Music. X-фактором займалася компанія, здається, Sony Music. І світ, він не розділяв нас, як Росію і Україну, на дві країни. Тобто є компанія Universal Music, її офіс знаходиться в Москві, в Росії, наприклад. І він займається всіми справами, всі, які потрібно займатися Universal Music, в Україні, в Росії, в Казахстані і на всьому просторі СНД. Тому якби ми розуміємо, що якщо офіс знаходиться в Росії і власне з ними є з Universal Music контракти у артистів так само в Росії, кого ж вони нам привезуть? Звісно ж, російських артистів. Це все чисто фінансова вигода для мейджорів і для артистів. Вони просто приїжджали сюди заробляти гроші. Щоб добити Діану Арбініну, ну, тему мою на увазі, то скажи, будь ласка, чи зараз ти підтримуєш з неї стосунки? Я знаю, що ти до неї навіть звертався про допомогу, але вона поморозилася, грубо кажучи, так? Ну, зараз взагалі, я давно вже з нею, в принципі, не підтримував там якісь стосунки. Там після «Голосу» ще кілька років ми там з Новим роком, з Новим щастям, і на тому все. А після 14-го року то взагалі ніяк. От, ну, тобто, вона на початку, до речі, коли розпочалося у нас в Криму ці всі події і на Сході, в Слов'янську, то в неї, до речі, був концерт, на якому я був, до речі, і вона тоді вийшла і сказала «вибачте». Це є, до речі, це можна, якщо не видалили, до речі. Ну, це було на концерті в Києві, вона вийшла і сказала «вибачте нас, українці, за те, що таке відбувається, ну, але я на це ніяк не можу впливати, я всіх все розумію, всіх люблю і таке-таке, і за те тоді в Україні був великий респект, от, але потім, коли, ну, все ж зрозуміло, коли вона повернулася в Росію, їй почали перекривати повітря, відміняти концерти по всій Росії, тому що, ну, так вона себе повела, ну, і, власне, і зламали її. І так само можна зрозуміти, в неї є велика команда, вона живе в Росії, тому якби, ну, кожен обирає своє. Я вважаю, хай йде вона за русським. Потім вона, власне, поїхала в Крим, і в неї все налагодилося. В неї почали знову бути концерти в Росії, ну, тобто вона таким чином, я так розумію, замолила свій гріх перед російською владою, ну, і її перестали чіпати. Я, як ведучий проєкту, посилаю її за русським воєнним кораблем, і більше цієї теми чіпати не буду. І лише скажу тобі просто заради справедливості, в 90-х роках, коли ти правий, що до останнього моменту в Україні справді оце двоязичі, двомовність паразитувалося, то у Львові, і навіть в Тернополі є така радіостанція, Ухрадіо, у Львові були купа радіостанцій, які не крутили російськомовних пісень вже в 90-х роках. А нас, я в школу пішов в 89-му році, я вже знав, що москаль – це зло, да, я не знав, що війна буде, от це я не буду спамити. Я знав, що москаль – це зло, я знав, ой, у Лузі червона калина на пам'ять, і ще не вмерла Україна. Ну, на той момент України не було, Україна. Тобто нас же в Львові вчили і виховували, що москаль – це ворог і москаль – це зло. Але ми продовжуємо розмову з тобою. Скажи, будь ласка, чи… Я ж народився на… Я розумію. Я розумію. І в мене так само почути українську музику, це для мене було щось таке, якийсь мейнстрім. Щось цікаве таке і незвичайне. Власне, тому я так і люблю українську музику, напевно. Тому що російського всього в нас було дуже велике засилля. Телебачення в нас все з Росії. В Харків приїжджаєш, всі радіостанції, російська музика там іноземна. І як почути там «Океан Ельзи» для мене було, коли в мене вже з'явився якийсь інтернет і перші там якісь можливості. Почути «Океан Ельзи», ВВ в такій добрій якійсь якості, не там десь з утюга, як то кажуть, на якійсь касеті, яка 200 разів записана,
а почути в нормальній якості ці всі гурти. Ну, це було для мене як якийсь ковток свіжого повітря. І тому, власне, я так і люблю українське, тому що в нас воно було якби в новинку. Це було завжди сприймалося як щось таке свіже і своє. Хто вибирав, вибачте, трошки перебуваю, бо ми вже і так довго працюємо, але хочеться ще дуже багато питань. Хто вибирав репертуар на голосі? Тренер, канал чи ти сам? Ти вже частково почав говорити щодо однієї пісні, але якщо так, узагальнити, ти мав право пісні вибирати? Чи все-таки було, як було? Дивіться, мені пощастило з першим прямим ефіром, про те, що я говорив, про пісню Кузьмись Крябіна, тому що... У тренерів не було часу, їх не було на репетиціях, вони десь своїми справами займалися. До мене підійшов Костянтин Меладзе, каже, що ти хочеш співати? Я кажу, ось є класна пісня, Кузьма Скрябін, мені дуже подобається. Він, бери співай. Потім, коли це все вже дійшло до генеральних репетицій і вже з'явилася Діана, то це була просто якась катастрофа. Вони на мене просто так давили, вони казали, що з такою піснею ти вилетиш, і що ти таке обрав? Причому це там це викликало у багатьох подив, що це Ганзера, оце буде співати таку пісню. І український Але телефон. Я собі якось абстрагувався і вирішив, що якщо доля така вилетіти, то вилечу, але за те, хоча б я заспіваю те, що я хочу. Далі, я не скажу, що у нас в першому сезоні була така диктатура, як, наприклад, зараз є на «Голосі країни». У нас, в принципі, як ми обирали пісні? Ми йшли всією командою, знімала Діана для нас караоке на всю ніч. От. І ми там один одному, наприклад, сидить команда і каже хтось із команди, а я бачу, що оцю пісню класно там Ганзера заспіває, там ще той, якісь пропозиції. І ми так пробували, і потім Діана вже приймала рішення, що хто буде співати. От. Зараз, наскільки я знаю, то взагалі... Учасник взагалі не приймає ніякого рішення, все приймає музичний продюсер, все вирішує. Тому, власне, у нас, щоб сказати, що велика диктатура, і якби я хотів якусь пісню заспівати дуже аж сильно, і якби я настоював на тому, я не впевнений, що мені би не дозволили. Але, так як ми були люди маленькі, я особливо там не сперечався, каже, мені Діана співає пісню «Goodbye, Америка». Ну, що я можу зробити? Це ж тренер, він правильний. Ну, я буду співати пісню «Goodbye, Америка». Ну, тобто, ми всі там якби абстрагувалися, адаптувалися. Стосовно пісні «Не плач, тато» в фіналі. Так, я би, якщо можна, скажи, будь ласка, історії цієї пісні, бо я цієї пісні до того ніде не чув, я думаю, як багато хто інших глядачів. Історії цієї пісні, ну і як ти цю пісню обрав, так, дякую. Ти читаєш думки мої, Іване, так. Це пісня взагалі написана для мене. Є дуже чудовий автор у нас в Україні. Ольга Животкова, в неї творчий псевдонім Бажана. От. Вона була на «Голосі країни» і вона спостерігала за «Голосом країни». От. І вона, так само, як і вся країна, бачила мого тата, як він його показували по телевізору, як він плакав постійно, коли я виходив на сцену. Ну і, власне, в неї була пісня, от вона її написала, але ця пісня була російською мовою. От. І вже потім, так якось сталося, що мені все ж таки ближче була українська мова. І і взагалі в неї ця пісня була чомусь про маму. От. Але ми потім сіли з нею, вона каже, в мене є така класна пісня, я би хотіла, щоб ти заспівав її на фіналі «Голос України», адже в фіналі можна було заспівати або свою авторську пісню, або пісню, яку ти
знайдеш у якогось автора, і канал 1 плюс 1 тобі її купить і подарує. От, власне, ну, так сталося, що ми цю пісню «Не плач, тато» з Бажаною посиділи, написали слова, адаптували її під мене більше, щоб мені, наприклад, там якісь більше слова підходили і подобались. От, і таким чином з'явилася ця пісня, яка присвячена мені. Це не просто пісня, яка десь була, і ми її взяли. Це пісня, яка написана була конкретно для мене і про мого тата. Після перемоги на голосі в тебе було не все так гладко. Скажи, будь ласка, про ті негативні моменти. І наступне питання комплексне. Власне, як твоє життя змінив голос? Тобто позитивні і негативні моменти, власне, від проєкту «Голос». Ну, як змінив голос моє життя? Він кардинально його змінив, тому що все сталося в моєму житті так, як я і мріяв. Я почав їхати до людей, про мене дізналось багато людей, мене й досі знають багато людей, і я можу їхати з концертами куди завгодно, пізнавати для себе щось нове. Це для мене взагалі, ну, тобто, я про це завжди мріяв. Тому за це я безмежно вдячний голосу, за те, що у мене з'явилася така можливість співати для людей, про що я завжди мріяв. А стосовно не так все було гладко, ну то це стосується не тільки мене, це стосується, в принципі, будь-кого з переможців наших українських талант-шоу, тому що, ну, так вже воно сталося. Але вони про це чомусь не так говорять. Так сталося, що, ну, що ці шоу, вони не сприяють прогресу своїх переможців. У нас часто говорять, що, наприклад, півфіналісти «Голос країни» чи X-Factor, вони досягають зазвичай більших успіхів, аніж переможці. І то є правда, тому що у багатьох співаків є за спиною участь у таких проєктах, але вони там доходили десь до півфіналу, потім вилітали звідти, їх підбирали продюсери, от, і з ними працювали. І таким чином, ну, тобто, їх розвивали. Переможця цього шоу насправді є два великих мінуси. Це перше, це кабальний контракт. Ти коли приходиш, наприклад, от ми коли прийшли в «Голос країни», ми одразу підписали, що у разі, якщо ти переможеш, ти зобов'язаний підписати контракт той, який тобі дадуть. От. І власне там за тим контрактом тобі нічого не можна. Ти, як у золотій клітці, ти не можеш записати пісню, ти не можеш сходити на інтерв'ю, на яке тебе кличуть, а твої продюсери, вони не хочуть, щоб ти туди. Ну, тобто, ти нічого не можеш без згоди продюсерів. Ти нічого не можеш, а ті продюсери, вони, якби в більшості, їм по барабану на тебе. В них свої справи, свої проекти якісь. Вони про тебе згадують тільки тоді, коли їм телефонують і кажуть, ми хочемо Ганзеру, ну, бо його ще пам'ятають, він же, наприклад, переможець «Голос країни», його там, допоки немає наступного переможця «Голос країни», так, у нього є багато роботи, його кличуть там на концерти, на корпоративи, от тоді вони згадують про Ганзеру, бо можна грошей заробити. Це більше, ніхто про тебе не згадає, нікому ти не потрібен, переможцю там дається певна сума коштів, я досі не знаю, яка то була сума, тому що про неї ніхто не знає. Ну, тобто, канал 1 плюс 1 переможцю проєкту, наприклад, «Голос країни», от зараз це, наприклад, вкладають в квартиру, там переможці отримують квартиру, але вони її отримують, наскільки я знаю, частково. Там, тих грошей, які дає канал, не вистачає, щоб повністю купити квартиру, тобто канал дає якусь суму, а потім ще учасник сидить в кредиті і доплачує за ту квартиру сам. Ну, наскільки я знаю. Угу. Я можу помилятись, але, ну, здається, 99%. Ага. От. А в нашому випадку, в моєму випадку, була наступна ситуація, що просто канал 1 плюс 1 дав якусь суму компанії Universal Music в Росію, ті гроші десь пішли, і до сих пір я їх не знаю, де вони до сих пір. Ну, тобто, в мене був кабальний контракт, в мене були
заборони тотальні, нічого не можна, і таким чином ти нібито маєш після «Голосу України» записувати нові пісні, якимось чином розвиватися, їхати на концерти, а тобі цього не можна робити. Ну, яким чином у тебе буде успіх? Ну, поясніть. І така історія, насправді, майже у всіх переможців талант-шоу, тому що їх викликали, з них хочуть єдине, що це заробити грошей з корпоративів, концертів перший рік, доки не прийде до них такий же самий наступний переможець, а потім ти вже нікому не потрібен, тебе вже всі забули, от, і ти собі розвивайся як хочеш. Тому якби у переможців і не все гладко. Але я дуже вдячний своїй аудиторії за те, що вони досі цікавляться, де я, що я, за те, що вони досі слідкують за мною на Ютубі, ходять на мої концерти подекуди. Я дуже тішуся з того, що маю можливість, попри те, що вже пройшло дуже багато часу після «Голосу України», я маю можливість вже тепер писати свої пісні, співати свої старі пісні, такі як «Не плач, тато», наприклад. І я тішуся з того, що я зараз, нарешті, можу ні в кого нічого не питати, що мені робити, що мені не робити. Я дуже з того радий. І дуже радий, що аудиторія мене не забула. До речі, ваших підписників я так само закликаю підписатися на мій YouTube-канал «Іван Ганзера». Шукайте мене, слухайте мої пісні, приходьте, коментуйте. Я буду всіх радий. І я теж доєднуюся. Твоя цитата «Свою дружину вважаю найголовнішим призом нашого «Голос країни». Дуже коротко скажи, як ти з нею познайомився. Ну, насправді, Оля прийшла фотографуватися. У нас було організовано щось типу фан-зустрічі, тобто на телевізорі, на картинку треба було показати, що у нас якби дуже багато фанатів, і вони дуже нас хочуть всі побачити. А насправді просто то було перед початком ефіру, і люди просто в зал заходили. От. І ну, тобто для картинки треба було показати, що вони з нами фотографуються. Ну і власне моя дружина Оля, вона була серед тих людей, вона виграла квиточки на «Голос країни» в сніданку з 1+1. От. І вона була серед тих людей, які йшли в зал, і я з нею тоді не захотів фотографуватися, бо в мене був дуже поганий настрій. Ага. І я зробив кілька фото і думаю, піду вже собі десь там заховаюся в павільйоні, щоб мене ніхто не бачив, не чув. От. І вона підійшла, каже, можна сфотографуватися? Я кажу, не можна, я дуже зайнятий. А вона потім так голосно каже, о, два рази по телевізору показали, а вже зірка, бач, не хоче фотографуватись. Ну і тато мій то почув, на мене насварився, каже, давай, йди з дівчиною сфотографуйся. От. Ну і так, власне, якщо коротко, після тої фотографії все закрутилося, десь почали переписуватися в інтернеті, десь зустрілися, ну і так вже. А скажи, Іван, 12 років. А цікаво, просто теж коротко, бо питання ще трохи. От вам ваші батьки були проти і її були проти вашого шлюбу. Це було якось пов'язано з тим, що ти не бачиш, чи це абсолютно було не з тим пов'язано? Бо я знаю такі випадки, коли батьки проти, коли от людина не зряча, а ти береш. Я, чесно кажучи, от на це питання у мене немає чіткої відповіді. Ага. Я не знаю, чому так, тому що до мене це не було донесено. Чому так? От воно просто так було. Так само, як і було навпаки, моя мама дуже не хотіла, щоб моя Оля була моєю дружиною, адже моя мама бачила для мене зовсім іншу пасію, яка буде не такою, яка буде іншою зовсім. Ну, але ж, як кажуть, вже воно сталося так, як сталося. Іван, не може ми виборили. Ми вибороли, в принципі, це кохання, тому що коли були всі проти, то ми змінили квартиру. Ми з'їхали, ніхто не знав, де ми знаходимося. От, ми дзвонили додому до батьків, як вона, так і я, десь раз на тиждень сказати, що ми живі, здорові, у нас все добре. І вже потім ми вже почали вже запрошувати батьків до себе, коли вже в нас народилася донька. Ми вже зрозуміли, що якби вже нічого не зміниться. Вони вже так само це мають зрозуміти. І їм вже так само хотілося побачити внучку, правильно. Так. Іван, не можу тобі... Власне, після того, як народилася донька, вони вже всі заспокоїлися. Не можу тебе не запитати, з чого ти зараз живеш,
чи ти працюєш, тому що, ну, чи приносить достатньо коштів доходу твоя діяльність на Ютубі? І взагалі, можливо, ти ще десь там, наприклад, працюєш. Розкажи про це. Ну, власне, по нас, артистах, дуже вдарила пандемія. Це перше. І війна добила. Угу. Зараз всім артистам дуже скрутно. Скрутно. З ким з колег не поспілкуєшся, всі жаліються на те, що, ну, якби, в основному робота, якщо є, то це благодійність. Всім дуже важко, всі страждають. Ну, я так само, тому що в мене до пандемії в мене вистачало роботи, в мене було достатньо виступів, корпоративів, концертів, я, ну, я був достатньо завантажений. Угу. Ну, зараз, якби, по-перше, щоб не сидіти вдома, а щось робити, якось розвиватися, я почав працювати тут у нас в Коростені, в міському палаці культури. Угу. Я зробив там, переїхала туди моя студія. От, я так само роблю, в принципі, те саме, що би я робив і без якоїсь роботи, але за те мені ще і платять кошти. Ну і так само роялті за авторські права на пісні, Ютуб, якісь де-не-де концерти, корпоративи випадають. Ну, слава Богу, якби зараз це не так важливо. Важливо, щоб в країні врешті-решт настав мир і тоді 100%. Буде концерти, буде все. А зараз, в принципі, на хліб є і слава. Але якщо би, наприклад, не працював би, то сам Ютуб, воно, в принципі, ну, тебе б не прокормив, правильно? Я зрозумію, бо там невеликий дохід. Ну, ви знаєте, в принципі, якщо рахувати не сам Ютуб, а якщо рахувати, в принципі, всі роялті. Угу. Всі роялті, добре. Ну, тобто, там за авторські права, по моїх піснях, в мене деякі пісні там по 5 мільйонів переглядів понабирали, ну, та, щоб з Ютуба жити, то це дуже складно. Mm. Але, в принципі, ну, якщо цим постійно займатися, якщо його регулярно вести, ну, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Якщо це поставити, якщо цим займатися не так, як я, як хобі, а якщо би я постійно якусь там так само програму започаткував, якщо б на постійній основі я викладав туди відео, я думаю, що все можливо. Скажи, ти сам пісні пишеш, слова, музику, аранжировку, чи хтось для тебе пише? Зазвичай по-різному буває. Угу. Зараз багато вільного часу, то можу і сам. Угу. А якщо, наприклад, мені хтось надішле якийсь гарний текст, чому б його не взяти? Ну, тобто я відкритий. Це, ну, немає такого, що є якась певна схема, по якій я працюю, завжди по-різному. Якщо, наприклад, я бачу, от мене остання крайня моя пісня, прем'єра вийшла, «Ми навіки з тобою сім'я» пісня, от, я почав її писати, почав робити аранжування, і я зрозумів, що я, ну, тобто, в мене не вийде зробити це так, як я знаю, що зробить Іван Ракищук, мій добрий знайомий, друг. І я попросив його це зробити, наприклад. Uh-huh. А буває таке, що от я сідаю, і в мене все йде, і все чудово виходить, і от я буквально, ми з донькою моєю жартували, ми не так давно з нею разом написали слова до пісні про, пісенька українського дрона називається. Ага, uh-huh, бачу. От. Я цю пісню робив хвилин 20. Я там якесь там аранжування накидав, там цей, записав швиденько і відео змонтував. І вона вже зараз набрала там скоро вже мільйон. Тобто це все швидко, якось воно буває, знаєте, робиш якесь аранжування таке дуже мудре, а перегляди не йдуть. А буває от просте, якесь таке легке, і воно любиться. У тебе є три хіти такі на Ютубі, які мають найбільше переглядів. Розкажи про історію цих пісень коротко. Це «Путіну хана», це про Русню, «Кепські справи у Русні» і «За Україну до кінця». Ці пісні мають, от, «За Україну до кінця» має більше 5 мільйонів. Розкажи, будь ласка, про ці три пісні. Дуже так, да, коротко. Ну, власне, «Путіну хана» була написана після моєї першої поїздки в зону АТО. Там місцеві волонтери
нам показали дуже велике кладовище, де після перших боїв там батальйон Айдар тоді ще поніс дуже великі втрати на Луганщині. Це було біля там, ну, біля Сєвєродонецька. І мене, ну, настільки там така гнітюча атмосфера, там навіть не було позначено, хто там захований. Там просто були могили і просто номери ДНК. І це, ну, настільки гнітюче було, тоді це мені видавалося просто, ну, якимось нереальним. Це там 2000, кінець 14, початок 15-го року. Ну, мені це здавалося просто якимось нереальним. Я не вірив, що таке можливо, що може бути така війна, що загине сі. А там, ну, там просто було дуже багато поховано людей. І ми поверталися в автобусі додому. І я був дуже в такому пригніченому настрої. Я навіть після того побаченого, я якось на певний період навіть почав відмовлятися від концертів, тому що мені тоді здавалося, що це неправильно, коли я буду співати, а хтось в цей час гине. Настільки це справило на мене таке враження. У мене є добрий друг, народний артист України Микола Янчук. От, і він якось прийшов до мене і каже, що, ну, ти не можеш так просто взяти і не співати. Це наша робота. Ми маємо підбадьорювати людей, ми маємо ну, давати їм якісь натхнення на те, щоб вони боролися, не здавалися, не опускали руки. Хлопці там воюють, а ми співаємо, аби тут, в тилу, люди так само не опускали руки і робили щось заради нашої спільної перемоги. І, власне, він мене таким чином переконав, і ми почали з ним щось писати разом. І, власне, ми вирішили, що якщо російська пропаганда бреше, але, знаєте, з таким серйозним обличчям, то ми будемо казати правду, але посміхаючись. І ми випустили таку жартівливу пісню, яка має назву «Путіну хана». Вона на той час була дуже популярна в Росії навіть. І в мене було дуже багато проблем з цією піснею. Мені побили автівку. Та ти що? Дуже багато. Ну тоді ж воно, знаєте, такі часи були, передавали привіти, що це тобі за пісню. Ого, цього не бачив, не читав. Мені погрожували, мені телефонували постійно вночі, в день з цих всіх ДНР, ЛНР. Ага. Запрошували до себе на концерт, потім вони розповідали, що вони будуть зі мною робити, що будуть робити з моєю дружиною. Та ти що? З моєю дитиною. Ну, тобто це був дуже нелегкий. Але я дуже вдячний військовим, знаєте, до яких я їздив, з якими дуже добрі стосунки в мене були на той час і зараз, які підтримали мене в той момент, і ті погрози дуже швидко припинилися. І як відповідь народилася пісня, певно, «Кепські справи у Русні». Раз ми Івану погрожуємо, так? «Кепські справи у Русні» — це вже по-свіжому. «Кепські справи у Русні» — це я написав тоді, коли ми звільнили Херсон. І це, ну, це був такий для мене дуже, якось такий період, дуже важкий був, власне. І от тоді, як промінь надії, що от Херсон звільнили, і я вирішив, що, ну, така сама весела пісня буде. Те ж саме «За Україну до кінця» — це лідер по переглядах. Так, це лідер по перегляду. Цю пісню всі знають. Це українська версія від мене всіма відомої пісні «Бела Чао». Я на той момент, коли сів писати текст, я не чув української версії цієї пісні. Як виявилося, що вона є, але... Христина, так, Соловій, здається, так? Перед тобою це робила. Я цю пісню взагалі ж планував, як присвятити теробороні нашій, але хлопцям, які, ну, я спостерігав, як вони вже готувалися до повномасштабного вторгнення, і це на початку лютого місяця, там сусіди, мої хлопці, там знайомі, вони взимку, тоді було багато снігу, вони пішли, ну, почали навчатися. І мені хотілося, ну, якісь там навчання в них були, тероборони в нас тут місцевої. Ну, і, власне, мені дуже хотілося, аби якось їх підтримати і
написати їм якусь пісню. Ну, я, власне, вирішив, що є Белла Чао, чому би не написати якийсь український текст на неї. Тоді я, ну, не чув, що є пісня давня ще написана, так само є переклад української мови Белла Чао. Соловій навіть, ну, це вже свіжа версія. Я її написав, ну, десь, певно, 21 лютого вона вже була в мене готова, написана. Я її виклав на Фейсбуці, здається, 23 чи 22 лютого в себе там в спільноті. От. І на Ютубі, здається, не пам'ятаю, якого числа я її виклав. Ну, теж там близько біля 24 лютого. І якось навіть, ну, війна, це все, ми почали возити ж цю допомогу, цю всю історію. І я навіть, ну, забув, що там той Ютуб, це я вже потім, коли десь в квітні зайшов, я побачив, що там уже мільйон переглядів. Ого! Я навіть не думав, що так воно все вийде. Тому Белла Чао, це, так скажемо, та пісня, яка спонукала мене до того, щоб почати, власне, більш ретельніше вести свій YouTube-канал. Так. І, власне, потім вже з'явилися і «Кепські справи у сні», і ще дуже-дуже багато пісень. Тому ще раз закликаю всіх, переходьте і підписуйтесь. Я скажи, плануєш брати участь в Євробаченні? Насправді це дуже серйозна тема Євробачення, і я чудово розумію, що я до нього не готовий. В плані тому, що для того, щоб брати участь в Євробаченні, ну, треба команда, треба якийсь певний бюджет. Тому я би хотів, але це точно буде не зараз. Ну, але ти це не виключаєш. І я зрозумів. А не були такі, теж коротке запитання, коротка відповідь, ми наближаємось до закінчення. А були такі, от, типу, думки, можливо, такі, от, ти чув такі розмови, що о, Іван Ганзера виграв на «Голос країни», його пожаліли через те, що він не зрячий, та-та-та-та-та. Ми би, чи такого не було? Ну, звичайно, було. Це ж як стандартна історія, якби. Ну, від цього ж не втечеш. Але я насправді цим людям кажу, ну, знаєте, це якби історія така, пожаліли, не пожаліли. Питання в чому? Якщо б я так думав одразу, то мені треба було, певно, нікуди не йти, сидіти вдома і плакати. 100%. Що от я не бачу, і там мене будуть жаліти. Так. Я йшов на «Голос країни», тому що я хотів там брати участь. Я не планував, що я і навіть не думав, що я переможу, але я хотів, щоб я взяв участь в якомусь з телевізійних проєктів. Я до цього прагнув. Я така сама людина, як і всі інші. Я так само дуже себе критикую постійно, і я так само розумію, що я точно був не гірше за всіх тих своїх колег. 100%. Тому, власне, ті люди, які так говорять, вони зазвичай в житті нічого не досягли. І простіше всього сказати, що хтось, той, хто чогось досяг, що він його досяг незаслужено. Хай вони спочатку якісь свої досягнення мені покажуть, а потім ми поговоримо. Як себе бачиш за років 5-10? Абсолютно так само, як є сьогодні, зараз. Я взагалі, ну, буквально тільки кілька днів тому зрозумів, що мені вже скоро 40 років, через 3 роки. От, але в душі я як маленька дитина, ну, як підліток максимум. Тому хочу співати, хочу писати, хочу творити, хочу виступати, хочу кудись їхати, а ще дуже хочу, аби швидше закінчилася війна, настав мир, і все в нашій країні налагодилось, і ми почали зустрічатися більше і більше в концертах. Слухайте, дякую, Іван, за дуже цікаву розмову. Ми ще хотіли поговорити, я ще хотів поговорити про волонтерство, яким ти займаєшся. Я знаю, що ти не соромишся навіть на вулиці стати, заспівати, зібрати кошти для військових. До речі, якщо в тебе є, якщо в тебе є якісь волонтерські ініціативи, якими ти опікуєшся, ми можемо взяти в описі до цього відео, і можемо ця програма, коли вийде в ефір, ми можемо якусь твою волонтерську ініціативу, або яку ти проведеш, або в якій ти береш участь, ми можемо її взяти, вставити в опис відео. Так, щоб було, буду дуже вдячний. І ми будемо тобі вдячні, тому що ми вважаємо, що це дуже треба робити. Іван, крайнє до тебе прохання. Скажи, будь ласка, побажання нашим глядачам, слухачам і читачам. Як на мене, ти дуже був відвертим, щирим. Розкажи, будь ласка, людям все, що ти хотів сказати. Ну, я насправді завжди так намагаюся бути
самим собою в будь-яких ситуаціях, як би там не було. Навіть якщо це, можливо, десь мене не красить з якоїсь такої негативної сторони, все одно таки ми, люди, завжди маємо бути такими, як ми є. Так простіше. Я завжди кажу, що я не люблю брехати, тому що мені буде страшенно незручно, коли я збрешу, а потім забуду, коли я збрехав, і та людина мені нагадає. Тому краще я скажу правду, яка би вона погана не була. Тому бажаю всім вашим глядачам, всім, хто мене дивиться, я бажаю не втрачати почуття оптимізму. Це саме найперше, що я собі завжди кажу, прокидаюся кожного ранку, як би там тяжко не було, важко, свої якісь проблеми, все одно треба не втрачати почуття оптимізму, тому що твоя посмішка, вона не тільки для тебе важлива, а вона важлива ще й для оточуючих. Тому що якщо ти йдеш і посміхаєшся, то навколишні люди так само бачать, що ти посміхаєшся. Таким чином ти покращуєш їхній настрій також. І день у них буде зовсім інший, коли вони побачать твою посмішку. Тому не втрачайте почуття оптимізму, все в нас буде добре. Бажаю всім, всім, всім всього самого-самого найкращого. Все буде назавжди ваш Іван Ганзера. Все буде Україна, Іван Ганзера, Віталій Ткачук, вся команда Insider Media. В майбутньому народний артист. Та він же народний улюбленець. Народний, в майбутньому народний артист. Я знаю, як ті звання в нашій країні добуваються. Да. Тому хай краще я буду народний артист в народі, а не то, знаєте, як у нас добре. В більшості заслужені артисти чи народні добувають їх собі ті звання через якихось депутатів. Народний артист в народі України Іван Ганзера, Віталій Ткачук, вся команда Insider Media. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. До побачення.